З 5 лютого трансляція каналів Національного радіо була припинена з фінансових питань. Викладач Мирослав – постійний слухач каналу «Культура» і прийшов захищати право чути улюблену станцію. Я чув таку цифру, 3 мільйони слухали начебто цей канал. Ну, тепер це будуть зовсім одиниці, от, тому що молодь навряд чи буде його слухати. От, це старше покоління слухало. Я вже слухаю цей канал з часів помаранчевої революції, то мені здається, що до того я був просто Мауглі. Зараз, оце зараз. Активісти зібрали ще о 10-й ранку для того, щоб змусити уряд повернути фінансування радіо. Спасати собак і захищати собак, коли нищиться культура, то я хочу сказати, це не дуже правильно. Дуже хотілося, щоб оце люди зібралися більше на підтримку, як кажуть, культури, захисту нашого всього українського. І що ми українці? Я ось це довожу. Втім, увага журналістів була зосереджена не на питаннях радіомовлення, а на паралельному мітингу, покликаному захистити права тварин. Але уже через півгодини лідер радикальної партії Олег Ляшко показав, що готовий підтримувати обидва протести. От вони повідомили, що на нашу акцію протесту 15 хвилин тому Азаров підписав відповідне доручення. І я сподіваюся, що сьогодні, максимум завтра, діяльність українського радіо буде відновлена. Принесемо Азарову собаку. Неподалік проходив голова профільного комітету з питань радіо Олександр Курдинович, але коли журналісти звернулись до нього за коментарем, він відмовився від будь-яких реплік. Шукати позиції влади ми поїхали у Нацраду з питань радіомовлення і у сам Державний комітет. Втім, після півгодинного пошуку залишилися ні з чим. А уже о 14-й годині офіційні сторінки двох інстанцій оприлюднили заяву про відновлення ефірного мовлення. Таким чином, мітинг справді був успішним, а статус-кво для трьох державних каналів повернувся. Богдар Ковалів, Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.